Погодні умови не стануть перешкодою для контрнаступальних дій Збройних сил України на Запорізькому напрямку, каже військовий оглядач Дмитро Снігирьов. За його словами, наразі на фронті спостерігається оперативна пауза, обмежене використання гусеничної та колісної техніки, знижена активність і безпілотної авіації. Я вважаю, що дійсно з морозами, незважаючи на весь песимізм так званих західних експертів, що взимку може бути певний момент затища оперативної паузи, навпаки, на мою думку, враховуючи той факт, що наразі у Збройних сил України і оперативна, і стратегічна ініціатива, ми можемо очікувати, я ще раз підкреслюю, новин, які дадуть підстави для стриманого оптимізму. Тобто можливості контрнаступу.